12 серпня 1962 року стався перший у світі груповий політ двох пілотованих кораблів і кілька добової в історії космонавтики. Людей на Землі перехоплював подих. Серце швидко билось, гордість наповнювала кожного. На зв'язку перебував Павло Попович, який вперше поза межами Землі заспівав українську пісню. Этого полета спеціально для главного конструктора Сергія Павловича Корольова он спел известную народную песню. Думку гадаю, чому